Добрый вечер, в эфире программа «Бугунь». Я ее ведущий Роман Спиридонов. Приветствую всех наших телезрителей. Сегодня мы будем говорить о главных событиях дня всей Украины, и в том числе и в Крыму. И гость нашего эфира — политолог Максим Джигун. Добрый вечер. Витаю вас. Начнем с новости, которая пришла к нам из Европы. Совет Европейского Союза в четверг продлил до июня 2021 года санкции против России за незаконную аннексию Крыма. Об этом в Твиттер написал министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его цитату. Сегодня Совет Европейского Союза продлил до июня 2021 года санкции против Российской Федерации за незаконную оккупацию Крыма. Благодарен за это решение. Надо повышать давление из-за нарушений прав человека, паспортизацию, запуск железнодорожного сообщения через Керченский пролив, незаконное голосование в Крыму. Крым – это Украина. Я бы отменил такой момент. Продлил, но не усилил. И перспектив того, что эти санкции будут расширяться, и то, что Европейский Союз будет как-то инициировать новые санкции для России, не видно. Или вы не согласны? Ні, я з вами абсолютно згоден. Справа в тому, що санкції, вони ж самі по собі не беруться, так, і їх не приймають просто так. Тобто для того, аби питання України знаходилося на порядку денному європейських колег, європейських законодавців і наших, скажімо, друзів, так, із дружніх європейських країн, потрібно постійно шукати нові аргументи на нашу користь, аби наші, скажімо, західні партнери розуміли, що проблема Криму залишається, вона сама собою не вирішилася, санкції проти Росії потрібно утримувати і бажано посилювати. Але проблема в тому, що не завжди виходить знаходити ці аргументи, так, оскільки Європа, відверто кажучи, вона в певній мірі втомилася від українського питання, оскільки окрім того, що ми там вимагаємо, так, аби посилювалися санкції, якихось взамін речей не відбувається, так, з приводу там євроінтеграції, чи виконання якихось домовленостей, чи демократизації процесу, чи боротьби з корупцією, що сьогодні є однією з таких важливих умов і продовження європейської і атлантичної інтеграції України. Тому, власне, завданням українського МЗС і, в принципі, українських дипломатів зараз є знаходження додаткових аргументів на нашу користь, аби спілкуватися разом із нашими партнерами із європейських країн і доводити їм, і знаходити цікаві для них речі в питанні взаємодії з Україною, які могли б трансформуватися відповідно в санкції і продовження їх проти Російської Федерації. Как вы в этой роли оцениваете нашего нового министра иностранных дел Дмитрия Кулеба? Бачите, в нас взагалі питання міністрів закордонних справ – це дуже політизоване питання, оскільки це, умовно кажучи, квота президента, оскільки він може пропонувати кандидатуру, яку після того затверджує парламент. Тому за останні навіть півроку у нас вже змінилося два міністра закордонних справ. Ми можемо згадати Вадима Пристайка, який до того був послом в кількох країнах, зокрема в Канаді, він був українським послом, доволі хороший спеціаліст. Зараз маємо Кулебу, оскільки відбувалося таке рокірування між ними позиціями. Для мене він виглядає дійсно професійним, дійсно таким кар'єрним професійним дипломатом, який чимало років присвятив роботі в Міністерстві закордонних справ. Його діяльність, звісно, можна позитивно оцінити, але разом з тим потрібно постійно, знаєте, для влади розставляти певні червоні прапорці, за які вони не можуть виходити, приймаючи ті чи інші... ограничить. У них є красні лінії, ви ще розставите красні флажки. Звичайно, тобто влада, вона, як ми бачимо зараз, має певні намагання пошуку компромісів із Росією з приводу українського питання, з приводу кримського питання, на які в більшості своїй громадянське суспільство не згодне, так? Тому, незважаючи на те, якими професіоналами не були наші представники в уряді, потрібно, аби громадянське суспільство постійно спостерігало за їхньою діяльністю, воно їх критикувало в розумний спосіб, так? І направляло їхній вектор діяльності в той, який максимально задовольнятиме і українських громадян, і громадянське суспільство, і кримський народ, який також є невіддільною частиною України. Ви коли говорите кримський народ, ви кого маєте в виду? Тих самих і українців, і кримських татар. Нет такого понятия кримський народ. Є поняття український народ і кримсько-татарський народ. Кримсько-татарський, так. Очевидно, що кримсько-татарський. А когда вы говорите про компромиссы, что вы имеете в виду? На какие компромиссы мы готовы пойти с Россией? Не ми, очевидно, готові піти. Влада готова піти. І ми зараз бачимо
це питання щодо того ж самого Донбасу. Так? І наскільки його намагалися розблокувати і в нормандському форматі, і в мінських домовленостях. І від президента Зеленського лунали думки про те, що вибори на окупованих територіях можуть відбутися разом із місцевими виборами по всій Україні, що є насправді дуже несприятливим для української сторони, оскільки, скажімо, є чітка послідовність, на яку готова українці піти. Так? Тобто спочатку повинні відбутися повернення контролю над кордоном, повинні з'явитися українські правоохоронні органи, повинна з'явитися Центральна виборча комісія, там українська, потрібно пройти деокупацію на цих територіях. І Так это вы сейчас назвали все эти красные линии, о которых и говорит Дмитрий Кулеба, которые наша власть не будет переходить. Ведь это же не компромисс, это вот наши требования. Ні, звичайно, це вигоди. Але я кажу про те, що не лише бажання особисто Кулеби є принциповим і єдиним в цьому питанні. Тобто те, яка є політична воля зверху, і як вона вертикаллю проходиться, вона є визначальною. Тому і діяльність Кулеби, і діяльність президента повинна контролюватися, постійно спостерігатися з боку громадянського суспільства, аби ми не пішли на ті компроміси, на які згодна влада, але при цьому на які не згодне українське суспільство. Ну, по-моему, как раз баланс таки найден на сегодняшний день между обществом и властью, нет? В чому він полягає? Ну, вот как раз в этих красных линиях, в этих 4 пунктах. Сначала контроль над границей, ликвидация незаконных вооруженных формирований, выборы по украинскому законодательству. Ну, звичайно, це ці речі, які з'явилися в риториці президента виключно після того, коли він отримав хвилю негативних коментарів від українських громадян, власне. Тому що буквально місяць тому, та навіть кілька тижнів тому, наш віце-прем'єр по питанням, значить, Донбасу і Криму Резніков заявляв, що питання виборів на Донбасі досі не вирішене, і воно може бути на порядку денному, і його можуть розглядати. Хоча, як на мене, за цей період часу, який залишився до місцевих виборів, забезпечити там повноцінне функціонування української влади, провести, знаєте, інформатизацію суспільства і деокупацію просто неможливо. Тому питання про навіть теоретичне проведення виборів на цих територіях бути не може зараз. Так в том-то и дело, их как бы вот физически невозможно провести. Но зато мы об этом постоянно говорим. Так, але про це, тим не менш, не, знаєте, не гребують, як то кажуть, говорити українська влада, і, зокрема, Резніков, і президент говорить, і Трофімов із Офісу президента також говорив про те, що питання виборів там не закрите, і воно може відбуватися. Тобто, з одного боку, ми можемо розглядати це як певну політичну гру, і як певне намагання української влади заграти з росіянами і там знайти якісь певні компромісні питання, а з іншого ми ніколи не знаємо, наскільки реальними є ці наміри. А на какой компромисс готова Россия пойти, как вы считаете? Вот готова она согласиться на эти условия, на эти 4 условия? Про ці питання там і про кордон, і про решту. Да, наразі я не бачу можливостей для того, аби Росія на це погодилася. І мені здається, ось ці червоні лінії з боку Російської Федерації президент Росії Володимир Путін розставив під час нормандського формату, під час засідань, коли він казав, що у нас є чітко мінські домовленості, в яких є поетапність виконання цих мінських угод. І ось там якраз одним з пунктів, який був одним з перших, це саме проведення виборів на Донбасі і лише після того відновлення кордону. Тобто мінські домовленості фактологічно, так, вони кажуть про одне. Але в даних умовах ми не готові на ці ситуації. Тому ні ми не готові йти на якісь компроміси глобальні з ними, ні Росія не готова йти. Тому зараз це питання, власне, і знаходиться в такому глухому куті, з якого дуже складно вийти. І, власне, через це президент намагається реанімувати мінські домовленості, намагаються шукати якісь повернення до Будапештських угод і меморандуму за участі західних партнерів. І жоден з них, на жаль, поки що не дає якихось результатів. А Будапештский меморандум, он жизнеспособен? Ви знаєте, він мав би бути життєздатним, оскільки договір, який підписали український президент і представники і західних країн, і Росії, в тому числі, в ньому з чорному по білому написано про необхідність територіальної підтримки цілісності. Так, однак зараз бачимо, що і Сполучені Штати, і Великобританія, вони тримають хоч і проукраїнську позицію, але вона є дещо стриманою. І, скажімо, кидатися на амбразуру за боротьбу за українську незалежність вони не готові. Але, в принципі, зважаючи на те, що нинішня українська влада, вона є доволі креативною, так, в своїх підходах, оскільки це люди, які прийшли з креативного класу, вони шукають нових шляхів для того, аби ці перемовини вивести на якийсь інший формат. Ну от, власне, і це маємо наразі.
Представители миссии ООН, Украины в ООН призвали международное сообщество усилить давление на Россию за невыполнение решения Международного суда ООН о восстановлении работы Меджлиса крымско-татарского народа на оккупированном полуострове. Об этом шла речь на 43-й сессии Совета ООН по правам человека в Женеве. Речь идет о промежуточном решении суда в иске Украины против России, во время которого она призвала восстановить работу Меджлиса и прекратить преследование по национальному признаку, восстановить обучение на родных языках на украинском и крымско-татарском в Крыму, пока не будет, собственно, рассмотрен суд. А Меджлис, если вы помните, был запрещен в России с подачи так называемой прокурорши Натальи Поклонской. И Россия до сих пор игнорирует это решение. Вот давайте послушаем цитату нашего обращения. Россия с абсолютным неуважением к Международному суду ООН игнорирует его приказ о временных мерах по делу Украины против России о применении Международной конвенции о ликвидации всех форм расовой дискриминации. Приказ, в частности, требует восстановить работу Меджлиса крымско-татарского народа и защитить идентичность украинского и крымско-татарского народа под временной оккупацией. При этом Россия продолжает политику репрессий в отношении коренного населения и злоупотребляет своими антитеррористическими законами для преследования крымско-татарских активистов. Ну вот, казалось бы, вот в этом вопросе Россия могла бы пойти на компромисс, да? То есть пойти на уступки, но тоже нет. Почему, как вы думаете? Теж такої позиції немає, оскільки, ну, як я розумію, що немає якогось, ви знаєте, ну, сприйняття правильного того, що відбувається в Криму, і будь-які поблажки, які б вони зараз робили по відношенню до кримських татар чи українців інших, які переживають на тимчасово цих окупованих територіях. І, власне, через це будь-які поблажки в цьому напрямку вони зіграють проти ж самої російської влади. Так? І зараз Чому? для Росії... Чому проти самої російської влади? Да. Оскільки в великому, скажімо, такому своєму прояві російський народ, він уже звик до того, що Росія може не зважати абсолютно на жодні міжнародні інституції і здійснювати на території Криму, так і, в принципі, на території всієї країни те, що їм захочеться. І от, скажімо, як ми могли б назвати йти на поводу так в міжнародних інституцій, для них вважалося б поразкою. І особливо в умовах зараз політичних тих подій, які відбуваються в Росії, і голосування за ті правки про можливість ще одного висунення Володимира Путіна на пост президента, це могло б зіграти проти нього електорально. Ну і, власне, це питання доволі складне, але я його пов'язую в першу чергу із цим. Тому Україна повинна, власне, продовжувати свою діяльність для того, аби боротися за кримських татар і, ну, відстоювати наші інтереси. Але проблема ще полягає в іншому, в тому, що міжнародні інституції на зразок ООН, вони є не те, що недієвими, вони є просто застарілими за своїми інструментами впливу, так? Оскільки навіть рішення Міжнародного суду ООН, воно не має наскільки великого впливу на саму Росію, так і як на багато інших авторитарних держав в світі, які не обов'язково їх виконують. Тобто санкцій реальних, які могли б бути здійснені, немає. Тобто і всі ці рішення, які приймаються ООН, вони ж також мають певний декларативний характер. Тому доки це стосується ось такого прояву, нічого не буде. Але згодом, коли ці справи, можливо, перейдуть вже в трибунал, в різноманітні установи судові, тоді, можливо, вже матимемо якусь дещо іншу ситуацію. Но, с другой стороны, ведь это же мог быть сигнал международному сообществу, что мы от России, что они готовы идти на какие-то компромиссы. И, возможно, это было бы как-то повлияло на санкционную политику. Санкційна політика, вона і так змінюється. Ви ж бачите, що позиції європейських країн неоднозначні. І те, що Росія сьогодні знаходить точки дотику як із Німеччиною, так і з Францією, так і з іншими державами для того, аби послаблювалися ці санкції. Так само, як вони лобіюють свої креатури на посади в європейських інституціях, на зразок ПАРЄ, там, як вони намагалися протиснути свого голову. Так, тобто вони намагаються використовувати інші інструменти шляхом впливу, шляхом пропаганди, шляхом підкупу якихось європейських лідерів політичних для того, аби ці процеси відкотити назад. Так? І в цьому плані, ну, судячи із реакції Росії, потреби немає так йти на поводу, власне, в Ради ООН і суду міжнародного ООН. Ну, хорошо, это Европа, а Америка. Вот недавно прошла информация о том, что Конгресс готовит
очередное усиление санкций против России, те санкции, которые все называли адскими, там, если помните, но новый виток санкций против государственных банков российских. Предлагается отключить систему SWIFT и ввести персональные санкции. Там в этом списке в том числе и Виктор Медведчук, лидер ОПЗЖ. Это повлияет как-то? Может как-то повлиять на российскую политику? Справа в тому, що от завжди була така думка, насправді вона хибна, про те, що Російська Федерація вона впаде під плином якихось європейських чи американських санкцій. І ось ми просто можемо на годиннику подивитися час, за який вони просто почнуть бігати навколішках і просити допомоги там в міжнародних західних інституцій, але цього не відбувається, так, незважаючи на падіння ціни на нафту, незважаючи на посилення санкцій, незважаючи на феноменальне зростання курсу долара, цих речей не відбувається. Тому Росію не можна сприймати як такого, знаєте, простого суб'єкта, який дуже швидко зміниться так під дією зовнішніх чинників. Безперечно, що американські санкції, вони вплинуть в першу чергу на пересічних жителів Росії, які живуть в глибинці, які працюють на державних посадах, які не отримуватимуть якихось грошей. Але що стосується політичної верхівки, це якось глобально не змінить ситуації. Тому потрібно винаходити постійні якісь інші інструменти, і одним з найнадійніших інструментів є безпосередні домовленості і пошуки, знаєте, таких точок дотику із Російською Федерацією в тому, аби вони були згодні на якісь компроміси. А що ви маєте в виду? Ну, це питання теж доволі складне, його потрібно розглядати конкретно, скажімо, з кожного питання. Ну, в вопросі Крима, наприклад. В питанні Крима, які могли б бути компроміси? Да. Ви знаєте, я не готовий сказати, зважаючи на те, що ідей по факту немає, якихось, які лунають так в медійному просторі. Тому це питання наразі залишається закритим, але тим не менш, ну, ми повинні працювати в цьому напрямку. В першу чергу співпрацюючи із, скажімо, європейцями і американцями, які тиснули також на Росію. Ну, вспоминая опять Дмитрия Кулебу, можно вспомнить его высказывание о том, что мы готовим какую-то площадку, ну, это после даже заявлений президента на пресс-конференции, о том, что нужно формировать какую-то площадку переговорную по Крыму. Что это могло бы быть? Я думаю, мова йдеться про залучення, знову ж таки, Великої Британії і Сполучених Штатів до процесу перемовин, оскільки зараз ми маємо цю трьохсторонню контактну групу, ну і, власне, нормандський формат, який відбувається дуже рідко і який, як ми побачили, навіть зі зміною українського президенту не призвів до якихось якісно нових наслідків, окрім обмінів, звичайно. Так? Тому, я думаю, це формат співпраці, в якому будуть залучені представники від Конгресу чи від Білого дому, і так само від Великої Британії. Тому якийсь новий майданчик, який дозволив би ще раз заявити про себе на ось такому глобальному міжнародному рівні. Ну, хіба що такий формат можливий. А США захотят в нем участвовать? Потому что Дональда Трампа часто обвиняют в том, что он готов идти на компромиссы с Россией, не готов с ней даже обострять отношения. Я б не називав Дональда Трампа як людину, яка от просто є якимось сателітом чи другом Російської Федерації. Дональд Трамп – це взагалі непередбачуваний персонаж, який в один день може сказати про те, що там Кім Чен Ін є хорошим північно-корейським лідером, а на наступний день так казати, що ось у мене червона кнопка написати в Твіттері, ми можемо в будь-який момент її натиснути. Тому ця людина абсолютно непрогнозована. І те, що йому закидають дружбу з Росією, абсолютно нічого не означає. Чи буде брати Сполучені Штати участь в таких перемовинах, багато в чому залежить від виборів американських. Так? Тобто, якщо би спрогнозувати, що на виборах перемогли б демократи, тоді це питання могло б більш вирішитися. Оскільки демократи, вони завжди грали роль таких світових, ну, знаєте, демагогів, лідерів, які є світовим поліцейським, так? Які мають відповідати за всі процеси, які відбуваються. Тому їхня така декларативна присутність могла би бути більш передбачуваною. Що стосується республіканців, вони завжди були консерваторами. Для них завжди питання внутрішньої політики, економічного зростання, робочих місць знаходилися, ну, на першому місці. Тому теж сказати дуже складно. Що стосується Британії, очевидно, що так. Що вони були б готові. І я думаю, що в зв'язку із тим, що хочуть залучати саме Велику Британію до перемовин, через це намагаються зараз зробити послом України в Великій Британії того ж Вадима Пристайка, про якого зараз говорять. Ну, це така, скажімо, ще неофіційна інформація, але те, що перемовини ведуться, інсайдери повідомляють. Тому я не виключаю, що, можливо, потрібно додаткового сильного гравця
в Великій Британії, який би міг транслювати українські питання, який міг би залучати великобританців, англійців до участі в цих перемовинах. Очень часто сейчас звучит еще одна угроза со стороны России. Об этом говорили и политики, и лидеры крымско-татарского народа. О том, что Россия может повторно напасть на нас. Все ожидают от нее очередного акта агрессии. И вот в МИД Украины тоже не исключили такую возможность агрессии российской. И причиной может стать попытка открыть доступ к Днепровской воде на полуостров. Якобы они могут задействовать Черноморский флот для высадки десанта, чтобы захватить управление Северокрымским каналом, управление Каховскими водохранилищами и пробить себе сухопутный коридор к своей стране. Вот давайте послушаем, что об этом в интервью сказал заместитель министра иностранных дел Василий Боднар. Мы не знаем, что думает Владимир Путин и не приказал ли он уже военным готовиться к очередной агрессии. Не буду чрезмерно спекулировать, но поводом для активизации действий против Украины может быть как нехватка воды в Крыму, так и перезагрузки власти в России, чтобы, например, скрыть нарушения или получить благосклонность избирателей. Не думаю, чтобы Россия отказалась от планов пробить себе по суше коридор в Крым, а может и в Приднестровье, особенно с учетом того, что воды в Крыму все меньше и меньше, и никто не снимал военную угрозу со стороны оккупированного Донбасса и территории России вообще. Что вы думаете по поводу возможной агрессии? В будь-якому разі виключати ймовірність там військової агресії чергової Росії ми не можемо, оскільки, знову ж таки, російська сторона, вона є також дуже непередбачуваною і насправді серйозним ворогом. І ми бачимо частково їхні провокації, ну там з певною періодичністю, що на Донбасі, те ж саме було в Керченській протоці з українськими моряками, так? Тому ймовірність і загроза залишається завжди. Друге питання, наскільки критичним для російської сторони буде проведення такої операції, так? Оскільки, скажімо, в даному разі вони також себе ставлять під величезні загрози міжнародні, так? І чергову критику, і чергові якісь обмеження з сторони, скажімо, і американців, і європейців. І якщо вони навіть не будуть якимись критичними, то знову ж таки сильно послаблять статус російського боку. Ну і в принципі ж розмови зараз ведуться, що Росія може забезпечити себе і без участі української води, так, і можуть її тягнути із Росії фактично. Ну, це дуже дорого ж. Так, безперечно, що дорого. Ну, але росіяни ніколи не позбавлялися можливості зробити якийсь величезний проект, так, скільки б він не коштував. Ми пам'ятаємо і про Олімпіаду, яка відбувалася в Сочі, в яку вклали величезну кількість грошей, так і чемпіонат світу, для того, аби показати своє ім'я. Тут, знову ж таки, питання полягає в тому, наскільки пріоритетними для Росії залишаються кримчани, так, люди, які проживають на цій території, і наскільки вони готові заради них, так, вкладати туди кошти. А з іншого боку, наскільки вони готові ризикувати тим, аби отримати українську воду і прорахувати ризики, чи не буде для них дешевше протягнути дуже дорогу воду з Росії. Ну, о том, как ценны крымчане, можно судить по тому же, что там происходит, по массовым арестам, На по превеликий жаль. задержаниям тех, кто не согласен с оккупацией, тех, кто не вписывается в их рамки, которые они ставят людей. Потому как они превращают полуостров в военную базу, они же не развивают там ни сельское хозяйство, ни промышленность. Абсолютно. Они завозят только туда военных, ракетные комплексы, и даже есть информация, что там, возможно, даже после времен Советского Союза восстанавливают ядерное оружие. Угу. И вода нужна, по большей части, именно для военных частей, потому что, по оценкам специалистов, сегодня питьевой воды вполне достаточно для того, чтобы людям хватало, ну, для населения. А вот для их инфраструктуры военной, их каких-то там баз, куда они там привозят, в том числе и своих людей там отдыхать, рекреационные комплексы, нагрузка очень большая, и этого может, конечно, не хватить. И сейчас мы очень часто видим видео, которые в Крыму там попадают в интернет, о том, как выглядят водохранилища в Крыму, в том числе и те, которые питались Днепровской водой, и местные водохранилища, которые там естественного налива.
они практически все обмелели, некоторые там просто похожи на какие-то пустыни. И это может привести, вот, собственно, почему и говорят специалисты, что это может привести к какой-то агрессии, к попытке взять контроль над водой. И если об этом говорить, то про какие временные рамки мы можем говорить? Когда это может быть? Какие факторы могут повлиять на Россию отложить это нападение или там ускорить его? Ви знаєте, тут теж важливо відштовхуватися, мабуть, і від українського там порядку денного, так, оскільки в нас восени вже будуть вибори місцеві, так, і це період, коли максимально всі державні ресурси вони спрямовані на реалізацію якогось задуму, і коли можливостей протидіяти фактично якимось загрозам зовні буде значно складніше, оскільки вибори це ж не тільки там бюлетені, не тільки члени дільничих комісій, це й правоохоронців, які спрямовані на те, аби захищати, скажімо, чесність їх проведення. Тому очевидно, що цей період буде також доволі складним з точки зору взаємовідносин із Росією. І російські військові, які дуже, скажімо, детально прораховують всі ці варіанти, будуть розраховувати, коли влада буде найслабшою, так, і коли по ній можна було би, ну, там, скажімо, атакувати, і якщо такі плани, в принципі, є. Тому що ми пам'ятаємо, що і анексія Кримська відбувалася в період, коли в Україні не було фактично повноцінної влади, так, і коли вона була слабка, і коли не могла здійснювати повного такого опору, так. Тому, очевидно, якщо брати короткотермінову перспективу, то найближча осінь – це був би час, коли це було би робити, мабуть, для них найдоцільніше. Осень? Осінь, так. А может быть, стоит учитывать и 1 июля, когда там собираются проводить референдум по изменениям Российской Конституции для того, чтобы изменить вот полномочия президента, обнулить его, скажем так, сроки. Может быть, им нужна какая-то такая победоносная кампания, чтобы поднять рейтинг свой? Ну, насправді кампанія вже ж йде. Якщо прослідкувати там за російськими експертами, за російськими громадськими організаціями, підзвітними Кремлю, так і політиками, то вони вже починають активно, скажімо, активізувати процес участі в цьому референдумі, і всі з максимальною там ефективністю намагаються збільшити ось цю кількість людей, які візьмуть участь у цьому референдумі. І думка полягає в тому, чому це так відбувається. Так? Тому що президенту Росії потрібна явка і потрібна легітимізація ось цього рішення про прийняття правок. Для того, аби після того, якщо він піде на третій термін, щоб в суспільство, яке прийшло і проголосувало за, не було питань, чому він пішов на третій термін. Так? Тобто, щоб легітимізувати себе в очах російського суспільства. Тому потрібна висока явка на виборах. А разве важно мнение общества? Насправді так, абсолютно. Якщо ми прослідкуємо за рейтингами світових лідерів, які були авторитарними, так, або певними там, ну, скажімо, такими точно не демократами, які утримували в незаконний спосіб в певній мірі владу, то вони всі могли бути при владі лише до того періоду, коли їхній рейтинг був на максимальних позначках, коли це було 70 і 90. Згадайте Чаушеску. Він на піці своєї кар'єри мав 90% рейтингу громадян. Але за кілька років він впав до мінімуму, і ось тоді саме розпочалися громадські протести. Тому підтримувати зсередини ось цю рівень підтримки високий інститута президента і саме Путіна, він дуже важливий для нього. А разве можно всерьез воспринимать эти 70, 80 и 90% поддержки? Зважаючи на те, що діє така активна пропагандистська машина для того, аби підтримувати, і вони не гребують жодними, скажімо, інструментами для того, аби підтримувати цей рейтинг, очевидно, що це залишається важливим. Росія дуже велика країна, дуже велика, тому управляти зазвичай нею в спосіб централізованої влади дуже важко і дуже складно з точки зору електоральної. От подивіться на будь-які приклади федерацій, в них є повноцінні і дуже сильні за своїми повноваженнями лідери на місцях. Тобто це і парламент, і уряди місцеві, і в кожної там губернії, чи області, чи штаті є, скажімо, своя сильна влада. В Росії ж влада дуже централізована. Тому для того, аби людина нею повноцінно керувала, і вона була сприйнятою в кожній із частинок цієї країни, вона повинна вживати тих заходів, аби рівень сприйняття цього лідера так залишався дуже високим. Давайте вернемся в Украину. Народные депутаты сегодня провалили голосование за программу деятельности Кабинета министров. Сделали они это во второй раз.
Всего 207 нардепов поддержали. Фракция «Голос», «Батьківщина» и оппозиционный блок «За життя» не голосовали. Нардепы заявляли, что эта программа не выдерживает критики, а правительство Шмыгаля не заслуживает иммунитет и должно уйти в отставку. И вот одна из претензий нардепов было присутствие Арсена Авакова в должности министра. А парламентарии Европейской солидарности объявили, что собрали 80 подписей за отставку Кабмина Шмыгаля. Вот давайте послушаем сейчас фрагмент выступления премьера перед голосованием. Ще раз повторю, уряд, ні я особисто не женемося за імунітетом, і все, що сказано про те, що уряд отримує імунітет, чи потрібен комусь імунітет, ні. Сьогодні потрібно діяти і показувати результат для українців. Для цього ми тут, на цих робочих місцях, а це робочі місця, це важка робота, по 18-20 годин, і ми будемо робити цю роботу зі всією відданістю, зі всім професіоналізмом, який сьогодні є у кожного з міністрів. Я в цьому впевнений. Впевнений, що ця програма напрацьована спільно з комітетами, спільно з Верховною Радою, буде дійсно ефективним, хорошим дороговказом, яким ми в будь-якому випадку будемо користуватись з імунітетом, без імунітету. Ми будемо якісно, віддано, повноцінно виконувати свою роботу. Ну, смотрите, первая программа была на 10 страничках. Это уже на 80. В этой программе есть концепция преодоления кризиса, вызванного коронавирусом. Вторая часть, она вот как бы стандартная, да, она прописана, как правительство будет выполнять поручения Верховной Рады. Там речь идет и об евроинтеграции, и о поддержке отечественного производителя, и средне-долгосрочные перспективы там на 4 года в ней есть. Что же не устроило депутатов? Ви сказали спочатку про кількість сторінок. Насправді на цій ознаці дуже постійно акцентував увагу міністр Кабінету міністрів, коли він казав, що ну ось це ж новий у нас От зараз план. Тобто він уже не 10 сторінок, а 82. Тобто я розумію, що це був основний критерій успішності. Тобто якщо це був раніше реферат шкільний, то зараз ми маємо повноцінну курсову роботу студента, так, за об'ємами своїми. Але по наповненню, звичайно, що залишається безліч питань, які не влаштовують до того ж не тільки опозиційні сили, але й в фракцію «Слуги народу». Так? І сьогодні ми можемо вже з певненістю казати, що такої сильної коаліції, монобільшості в парламенті немає, оскільки лише 170, якщо я не помиляюся, людей із «Слуги народу» підтримали це рішення. Зокрема, не підтримали умовна група Коломойського, так, яка є в «Слузі народу», і там кількох інших нардепів і груп впливу. Так? Тому це дуже цікаве питання з точки зору, в принципі, наявності в Україні юридичної коаліції. Оскільки уряд у нас в Україні за законодавством коаліційний. Коаліція підписує договір між собою, вони разом формують уряд, нарізають йому завдання і приймають його план дій. Так? Але ж зараз ніби монобільшість є, але голосів від монобільшості за прийняття плану дій немає. Тому з'являється юридичне питання, а чи є в нас формальна коаліція? То, можливо, потрібно переглянути і подивитися, скільки представників «Слуги народу» готові підписатися під своїм планом дій і під коаліційною угодою. Тому це питання залишається дійсно важливим. Ну, а що стосується маленьких фракцій на зразок там Європейської солідарності, «Голосу», то ці сили бачимо зараз, і «Батьківщини» в тому числі, вони зараз є певною такою золотою акцією в парламенті, оскільки для прийняття зараз важливих рішень без їхньої підтримки отримати там схвальне рішення неможливо фактично. І по багатьом питанням лише завдяки ось цим фракціям відбувалося голосування і приймали важливі доленосні рішення. Тому зараз і президент Зеленський, і представники, віддані Зеленського в «Слузі народу», повинні задуматися над тим, що для подальшого нормального функціонування їхнього і фактично парламенту і політичної системи їм потрібно шукати компромісу саме в цих дуже невигідних, дуже незручних, дуже нецікавих для них з точки зору спільних інтересів політичних сил. У нас сейчас с нами на связи Соломея Бобровская, народный депутат фракции «Голос». Добрый вечер. Доброго вечера. Ваша фракция тоже не поддержала программу правительства. А что вас не устроило в ней? Вот что в ней не было, что должно быть? Ну, по-перше, у нас є багато зауважень, але в першу чергу з моєї сторони це те, що уряд фактично не врахував витрати
і втрати бюджету цього року. І фактично ми не розуміємо, як вони будуть виконувати напрямки, але не задачу, не тактичні речі, які вони мали б бути прописані в програмі уряду. Тому у нас наше рішення було очевидне. Окрім того, ми не голосуємо в принципі за кадрові призначення. Тим паче за програму, їм виконувати, їм звітувати. І вважаю, що цей уряд нас, коли вже пройшло фактично 100 днів їхньої роботи, ну це був насміх з депутатів і суспільства, або я не знаю, в яку гру вони грають. Це перше. І друге, те, як ми пройшли карантин, мені здається, незадовільно. І дуже багато питань, зокрема до Міністерства охорони здоров'я, в першу чергу до прем'єр-міністра, як людини, яка відповідальна за це. Тому ані програми, ані імунітету, який тягне за собою програма, мы не підтримуємо, підтримувати не будемо. Все-таки хочется услышать какие-то конкретные факты. Вот с чем не справился Кабинет министров? Ведь на самом деле, даже учитывая, что они прошли 100 дней, но они прошли эти 100 дней в кризисных условиях. То есть они боролись с коронавирусом. Ще раз хочу вам наголосити про те, що коли змінювали уряд з Гончарука на Шмигаля, ми не побачили ключових міністрів, які мали би зайти. Це була економіка, агрополітика, це не було питання культури, освіти до сих пір нас вакантно, зауважу. Та у нас було маса питань до міністра внутрішніх справ, які президент обіцяв, що не буде тимчасовий. Це другий момент. Третій. Ті кошти, які були виділені на стабілізаційний фонд, який стосується боротьби з коронавірусом, він, по-перше, і це правильно, він не був повністю реалізований, він був в запасі. Але кошти, які пішли в більшій мірі на витрати МВС, але не на оплату 300% для медиків, у нас і досі питання. Халати, які до сих пір не прийшли, які закупляв Степанов за завищеною ціною в Китаї, але не в Україні, у нас є питання. І так далі, і так далі. Призначення минулотижневе лише міністра культури, освіта відсутня. Ці історії були з міністром фінансів і економіки, дуже дивні, а міняли саме через провал економічної і фінансової політики. Теж викликають зауваження. Ми бачимо несамостійність прем'єр-міністра і підтримувати імунітет і програму не будемо. То есть дело не в документе, да, каким бы он ни был, получается? Ні, справа документів в тому числі. І якщо ви слідкували за тим, як відправляли комітети на доопрацювання, ви бачите, що один з основних, це, зокрема, питання податкової митної політики, економіки і так далі, не підтримали, очевидно, через ряд причин і обставин. І сьогодні парламент, до речі, разом з «Слугами народу» дасть свій висновок, і, зокрема, вслух не було більшості за цю програму. И еще один вопрос. Сегодня парламент не отпустил Святослава Вакарчука, отказался лишать его депутатского мандата. Есть уже какая-то реакция? Как он про это, может, как-то прокомментировал? Как он будет дальше работать в парламенте или не будет? Мені важко прокоментувати його реакцію, але наша реакція наступна. Насправді це питання політичної культури. І ті смішки, насмішки, і така дивна зверхня реакція колег по парламенту, вона була зайвою, як на мене. Людина прийняла рішення про своє залишення, складання мандату і залишення парламенту. Вона має право отримати, реалізувати це своє право. Тому, безперечно, ми винесли на повторне голосування. Будемо виносити ще раз з проханням до спікера на голосування про те, що парламент таки відпустив Вакарчука з Ради. Ну, вы же, наверное, знаете, только ленивый не припомнил ему песню «Я не сдамся без боя». А какие мотивы? Почему? Славко озвучив свою позицію. Він вважає, що все ж таки він виконав свою місію і привів нас, його колег, в Раду. Саме до комісії він перед собою ставив, він вважає, що він її виконав, і сьогодні ми справляємося без нього, тому у нього рішення саме таке, яке ми всі почули. В нас є всередині фракції різне ставлення до цього, моє теж доволі критичним, не буду кривити душею. Я не зовсім поділяю такого рішення, але тим не менше, людина не поділяє в зв'язку з тим, що вважає, що все ж таки він лідер, він людина, яка привела нас в парламент, це виборці, які йшли і голосувати і за нього в першу чергу, і згодом за нас. Тому все ж таки мені би хотілося, щоб в нас була спина і опора, і лідер, який нас об'єднав до себе під партійне крило. Спасибо вам большое. Спасибо, что подключились к нашему разговору. Соломея Бобровская, народный депутат, фракция «Голос». И о правительстве, и о Святославе Вакарчуке, который не хочет больше быть депутатом. А как вы восприняли эту новость, что вот лидер партии не хочет больше быть народным депутатом? Ведь это же его второй уход. Он уже был депутатом, тоже отказывался от мандата. Теперь второй раз.
Это же, наверное, как-то должно отразиться негативно на его политической карьере. Абсолютно. Я переконаний в тому, що після відходження з парламенту вдруге, якщо йому все-таки вдасться переконати колег проголосувати за відставку його, так і складання повноважень депутата, що є парадоксальним, погодьтеся, мабуть, ми знайдемо одиниці випадків, коли людина хотіла піти з Верховної Ради і не могла цього зробити, так? Але те, що в нього були ідеї про те, аби покинути політичну силу, в принципі, парламент, навіть з другого заходу, вони з'являлися ще раніше. Просто про це знали всередині партії, але якось в публічну площину це не з'являлося. От. І, власне, такий низький відсоток підтримки, який вони отримали на виборах, фактично мінімальний для проходження до парламенту, він також був частково зумовлений діями саме Вакарчука, так, і в певному його промахами як лідера під час передвиборчої кампанії. От. Однак в ситуації, яка зараз склалася, мені здається, що сенсу не підтримувати його відходження з парламенту в народних депутатів немає. А почему Тому тогда? Зачем такое голосование? Если человек хочет уйти, смысл его Так, держать? так, от я ж про це й кажу, що сенсу не підтримувати це немає, оскільки людина, якщо вона не хоче працювати, буде вона числитися. В нас на сьогодні якихось, знаєте, таких засобів санкцій проти депутатів, які не відвідують там засідання, які не А приходять на разве це. не приняли решение там штрафовать за прогулы? Ну, і наскільки я пам'ятаю, зараз це немає якогось критичного, скажімо, показника. Тобто це людина, яка буде мати депутатський мандат, яка буде мати певні преференції, яка буде отримувати врешті-решт зарплату, але при цьому так само не ходить на засідання, як він і не ходить і сьогодні. Тобто він же ж перед тим, як скласти свої повноваження, він мав прозвітувати перед Верховною Радою і пояснити мотиви, але ж він навіть не прийшов на засідання. Тому чи є сенс не голосувати за це, в мене з'являються питання. Тому, скажімо, такі прогресивні думаючі депутати за це проголосували. Ті, хто хотів показати свою позицію і опозиційність до цього політика, вони не голосували. Зокрема, можемо згадати Дубінського, який став одним з лідерів, скажімо, руху за не складання повноважень Вакарчука, який записував відео, який казав, що голосувати потрібно не по приколу, тобто повторюючи ті ж самі тези, які раніше заявляв Вакарчук. В дечому він, звичайно, має рацію, оскільки Вакарчук несе відповідальність перед своїми, скажімо, виборцями і перед українським суспільством в цілому. Однак те, що його потрібно відпускати, це точно. Можливо, до Верховної Ради по спискам голосу замість Вакарчука прийде інша людина, яка матиме значно більше сил, професіоналізму і наснаги для того, аби змінювати країну на краще. У мене, насправді, значно більше запитання викликає той факт, що Вакарчук це зробив фактично в розпал передвиборчої кампанії на місцях. Тобто вони хотіли там ставити на місцеві вибори в Києві потужного кандидату, про Притулу йшла мова, який мав другий результат фактично в місті. Вони мали на Західній Україні дуже непогані шанси. Але зараз в умовах, коли лідер партії, він фактично уникає контакту із виборцями, він не хоче відповідати за вчинки, він не хоче вести партію далі до перемог, то в мене з'являється питання з електоральної точки зору. Це ж програшна абсолютно партія буде для них. По-моему, он как раз и говорит, что он хочет сосредоточиться на работе партии, из нее он не уходит. Він розповідає про те, що хоче нових людей і нових кадрів знаходити з молоді, якийсь освітній проект започатковувати. Однак, наскільки він буде успішним за 4 місяці до виборів, скажімо, і виростити якихось нових кадрів, залишається запитанням. І, чесно кажучи, судячи із реакції частини фракції «Голос», я розумію, що всередині партії є величезні, скажімо, неузгодження позицій стосовно саме Вакарчука, так, рішення, і про те, що воно шкодить насправді і рейтингам, і позиції, і позиціонуванню партії у Верховній Раді. І додатковою, скажімо, якось такого кризи і конфліктності додало те питання, що Вакарчук відмовився підписувати постанову про відставку Арсена Авакова з поста міністра внутрішніх справ, що також було парадоксальним для їхньої політсили, оскільки всі підписали, а лідер партії не підписав. Если подытоживать тему нашего правительства, давайте попробуем проанализировать или там назвать, что получилось и что не получилось. Очевидно, можемо сказати про те, що такою чи не найбільшою перемогою уряду є продовження з цього великого будівництва, про яке ще розпочали насправді за попередніх урядів, а зараз продовжують. Тобто дороги так чи інакше будуються, можливо, не в таких масштабах, як хотілося, але тим не менш якісь капітальні ділянки по найбільшим таким артеріям України, вони ведуться. Так? Тому це однозначно плюс.
Що стосується боротьби з коронавірусом, то я б сказав би, що це безперечно мінус їхньої діяльності. І він відобразився в неякісності дій, так, їх несвоєчасності, в тому, що приймалися часто парадоксальні рішення про закриття громадського транспорту, потім про його відкриття в той момент, коли кількість захворювань тільки зростала, його почали відкривати, про там тотальний повністю карантин, навіть з закриттям підприємств стратегічних, які повинні були бути. Тому, очевидно, тут мінус. Ну і в принципі, за їхньою діяльністю, то більше, мабуть, негативних таких прослідковувалося моментів. Звичайно, що маємо ще відмітити ось цей курс, який започаткував Зеленський разом із міністром Федоровим про діджиталізацію. Так, от вони намагаються цей напрямок там здійснювати, реалізовувати. Зокрема, запустили додаток Дія зараз, який з такими змінними успіхами діє. Однак це, мабуть, те, що потрібно сьогодні, в тому числі країни, якщо ми хочемо бути, скажімо, конкурентними із іншими західними державами, ми повинні впроваджувати от спрощення бюрократичних процедур шляхом таких електронних різних інструментів, які зараз поступово з'являються. А минусы? До мінусів я сказав, безперечно, що карантинні питання. Друге, це однозначно діяльність Міністерства внутрішніх справ. Тобто ці резонансні події, які відбуваються послідовно і постійно в Україні, із Кагарликом, із вбивством 5-річного хлопчика, і справами проти активістів, які досі не розслідуються або розслідуються в дуже суперечливий спосіб. Це однозначно є мінусом. Ну і ось ця кадрова плинність, вона ж насправді не додає аж ніяк стійкості для уряду. Тобто, коли раз за разом змінюються міністри і їхні імена навіть не запам'ятовуються, так, а вже порівнюючи народного депутата і міністра, депутати просто зневажливо ставляться до міністрів, так, через те, що вони є, ну, там, міністрами на 1 місяць, умовно кажучи. Це безперечно не додає якоїсь сили тому ж уряду. Ну, зато Аваков бессменный. Но про него, уже на него нанизали кучу негатива. Аваков незмінний, ну, судячи із позиції влади, так, і, до речі, там представники правоохоронних органів абсолютно адекватні і якісні кадри, вони кажуть дійсно про те, що сьогодні змінити його на якихось кращих осіб неможливо, хоча я цьому також сумнів складаю. Тому, бачите, це таке питання складне. Якщо дійсно люди не справляються зі своїми обов'язками, вони повинні змінюватися. Але змінюватись не просто через зміну політичної кон'юнктури чи якісь неузгодженості між позицією президента і уряду. Тобто, якщо люди виконують свої обов'язки, то просто змінювати їх через те, аби скинути рівень там суспільної недовіри, антирейтингів і решта, не може бути виходом. Тому що, власне, із Гончаруком відбулося саме так. Цих людей позбавили там посади, більшу частину уряду попереднього, власне, через те, що пробігла якась чорна кішка між президентом і Гончаруком, про те, що з'явилися плівки, про те, що з'явилися якісь там невеликі недопрацювання за тими напрямками, які саме лобіював президент. Власне, через це люди позбавилися посади. У нас таможня провалила збори на мільярди гривень. Ну, це питання, я переконаний, не пов'язане безпосередньо з діяльністю саме того уряду. Так, питання митниці, воно завжди було складним, тому воно повинно, мабуть, розглядатися в дещо іншій перспективі, не завжди з повним перезавантаженням уряду, а саме тих відповідальних осіб, які провалили цю діяльність. Как вы оцениваете экономическую политику? Потому что все, что мы говорим, это все больше политика. А как вы оцениваете эффективность экономического развития? Можу от зауважити, як мінімум, і найважливіше, це про те, що взаємодія із міжнародними західними партнерами, вона відбувається. Так? Як би хто не ставився до Міжнародного валютного фонду і тих вимог, які вони поставили для українського парламенту і для президента особисто для прийняття, співпраці із Міжнародним валютним фондом є надзвичайно важливою. І, власне, те, що змінили там програму зі стратегічної там на стендбай, і що там якісь ніби вона стала короткостроковою, це по суті не змінило основного вектора розвитку. Тобто в нас є євроатлантична інтеграція, в нас є, скажімо, вектор на співпрацю із західними партнерами, із спробами залучити інвестиції, хоча вони є провальними наразі. Але тим не менш, те, що ми отримуємо зараз транші, які дозволять нам в тому числі перекрити якісь бюджетні питання і залучити інвесторів з-поза якихось Міжнародного валютного фонду, так, тобто приватних осіб, це, звичайно, є перевагою. Однак, що стосується там інших питань, які в нас відбуваються, то, звісно, ми зараз маємо величезні проблеми із фінансуванням окремих галузей, зокрема з нарахуванням коштів для лікарів,
яким обіцяли 300% надбавки, так, за діяльність і боротьбу з коронавірусом, і за інші питання, які в нас зараз є абсолютно дефіцитними. До речі, в той же час, коли в нас дефіцит бюджету шалений і не можуть закрити ніяк ці дірки, на Міністерство внутрішніх справ додають ще мільярди гривень, які йдуть на закриття саме питань по Міністерству внутрішніх справ. Тому дуже політика економічна є різнобічною. Так, найбільшою перевагою, звісно, можемо відзначити продовження співпраці, але ті питання і ті прямо величезні дірки, які є в бюджеті, залишаються на плечах відповідальних осіб. А что дальше? Вот второй раз провалили программу, иммунитета не получили. Ждать отставки? Я думаю, що відставки ми можемо чекати ближче, знову ж таки, до місцевих виборів, а саме після місцевих виборів. Оскільки зараз в монобільшості, в Зе-команди є амбітна мета. Вони хочуть повторити або бодай зробити не настільки гіршим результат свій на місцевих виборах, як були на парламентських. І для того, аби вже отримати повноцінну монополію, скажімо, на владу в державі, президенту не вистачає лише представників у місцевій владі. І в разі, якщо уряд буде відставлений, дуже складно спрогнозувати, як це відіграється на електоральних вподобаннях українців. Так? Тобто вони можуть зіграти і проти них. Тому я чомусь переконаний в тому, що уряд доживе до місцевих виборів, і вже після того, як закінчаться баталії політичні на місцях, тоді вже можливе питання перегляду функціонування самого міністерства. Ну і очевидно, що така незадоволеність діями уряду від опозиційних фракцій, як я казав, які зараз наростили свій вплив, незважаючи на невеличкість їхню, так, вони будуть ініціювати перегляд, скажімо, складу Кабінету міністрів. І очевидно, що там осінню чи взимку ми можемо отримати новий уряд. А что социология говорит по местным выборам? Есть у «Слуги народа» шансы и там получить большинство? Зараз станом на місцеві вибори існує певна закрита соціологія, оскільки нещодавнє останнє з досліджень по соціології, це КМІСівське, якщо я не помиляюсь, Київського міжнародного інституту соціології, вони такі загальнодержавні рейтинги оприлюднювали. Ну, бачимо, що «Слуга народу» зараз має трохи менше, ніж 30%. Президент теж дещо просідає його рейтинг, але залишається більш-менш таким солідним і потужним порівняно з його найближчими опонентами. Нарощує дещо свій вплив опозиційна платформа і «Слуга народу», «Європейська солідарність» порошенківська. Водночас на місці залишається повністю «Батьківщина». Ну, ситуація дуже різна, так? І на місцевих виборах, до речі, що є дуже важливим з точки зору політичної ситуації, політтехнологій, місцеві вибори дуже специфічні порівняно із парламентськими і президентськими, оскільки на них переважно виграють не ті партії, які мають гарні рейтинги в межах країни, а ті люди конкретні, які знаходяться на місцях. Тому, от, власне, на місцевих виборах з'являються такі проекти, як там раніше була партія «Заступ», як, значить, якісь там нові обличчя, як партія Шарія, яка зараз феноменально набирає проросійська сила по сходу і півдню України величезні відсотки і може зайняти там значну кількість місць в органах місцевого самоврядування. Тому місцеві вибори, вони за своєю специфікою відрізняються. І я переконаний, що в нас зараз з'являться нові політичні проекти для того, аби з місцевих виборів стартувати свою повноцінну виборчу кампанію. Це я зараз кажу про умовну партію мерів, яку хочуть започаткувати, яка, ймовірно, стартуватиме саме із місцевих виборів. Ну, раз мы уже о мэрах заговорили, давайте поговорим о столице. Поначалу была политическая воля президента поменять руководство столицы. Туда пророчили нынешнего министра культуры Александра Ткаченко. А потом это как-то все сошло. И получается, что сегодня у «Слуги народа» нет возможности победить на этих выборах и взяти під контроль Київ. Так, ситуація з Кличком і його зміною фактично на чолі Київської держадміністрації, ідея такого зміщення, вона була скажімо, в голові в Богдана. Тобто він був основним ініціатором таких рокіровок проведення в столиці. Так? Однак після того, як він втратив посаду, його місце зайняв Єрмак пан,
якісь такі баталії трошечки втихли. І зараз ми бачимо, що Віталій Кличко лише набирає обертів. І якщо подивитися на там соціологічні заміри, які демонструють ті чи інші партії, чи в принципі соціологічні кампанії, то зробити йому якусь противагу на київському напрямку практично не може ніхто із кандидатів. Ну от найближчими переслідувачами завжди називали Сергія Притулу, як ймовірного кандидата від «Голосу», Андрія Пальчевського, який, можливо, піде з ОПЗЖ. Ну і десь там на 4-му місці хтось був з представників «Слуги народу». Так? Тому що проблема найбільша в монобільшості, в принципі, в «За-команди», в тому, що більшість представників, які можуть кандидувати на роль кандидата від «Слуги народу» на київських виборах, вони всі мають фактично величезний антирейтинг. Це стосується і Миколи Тищенка, особливо після конфлікту з «Велюром», його рестораном. Це стосується і Ткаченка, якого завжди порівнювали із паном Коломойським. Тобто немає людей, які мають низький антирейтинг, хоч і не мають рейтингу, так? Аби вони мали хоча б якийсь запас росту свого, особливо за найближчі 4 місяці. Тому це питання досі активно зараз обговорюється. Наскільки я знаю, наразі є 2 основних кандидати, яких можуть взяти на роль представника від «Слуги народу». Це Олександр Дубінський, перший представник, і другий – це головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Як би парадоксально це не звучало. Тому що перший, скажімо, є креатурою Коломойського, який має величезний вплив в Києві і, в принципі, в парламенті. Другий не має антирейтингу, але й не має рейтингу. Так? Тому це людина, яка стала впізнаваною буквально за останні там кілька місяців, яка має гарну там впізнаваність візуальну, але при цьому не має антирейтингу. Ну, але як далі будуть технології їхні і безпосередньо керівництво в Офісі президента діяти, будемо бачити. Я думаю, ми вже найближчим часом дізнаємося, оскільки часу до виборів залишається не так багато. Сегодня должны были избрать меру пресечения 5-му президенту Петру Порошенко, но судья Печерского райсуда Сергей Вовк перенес избрание этой меры, потому что он перенес ее на следующее заседание состоится 1 июля в 14:00. Решение о переносе, по словам Вовка, связано с изменением ходатайства прокуратуры о виде меры пресечения. Генпрокурор Ирина Венедиктова просила суд избрать ее в виде личного обязательства вместо ареста. Давайте попробуем вот со стороны на эту историю посмотреть, и какие последствия у этого дела могут быть. Ну, для наших телезрителей напомню, что Петра Порошенко обвиняют в том, что он незаконно повлиял на руководство службы внешней разведки для того, чтобы назначить на эту должность Темочка, так? Семочка, да, у которого есть российский паспорт, там, у которого там родственники в России. И вот превратилось в итоге в это дело. А сначала была там чуть ли не государственная измена. Ну, справ багато там намагаються. Там, ему там незаконное прохождение наших кораблей по нашему морю. Ну, в общем, закончилось это вот назначением Семочка. И это привело к высокому росту протестности. На сегодня под судом там было огромное количество людей. Но давайте прочитаем политические последствия. Что это? Это просто дело или это политическое преследование? Да. И чего ждать от этого? Ну, бачите, за останній рік проти Порошенка відкрилася низка кримінальних справ, і їх там, по-моєму, близько 10 є, і за всіма з ними дуже активно працюють прокурори і інші правоохоронні органи, там в вигляді СБУ, Генпрокуратури і інших установ. Тому, безперечно, що політизація цього процесу існує. І, скажімо, електорат зараз Зеленського – це люди, які голосували за нього не тому, що вони дуже люблять Зеленського, а тому, що вони дуже не любили Порошенка. І рівень недовіри до президента 5-го українського значно виріс там за роки його правління. Тому для Зеленського і для всієї партії «Слуги народу» справи проти Порошенка є, можна сказати, виконанням якихось програмних обіцянок, які вони здійснювали. Так? І те, що є там політична складова в цьому, однозначно. Інша справа, наскільки розумно здійснюються ці методи, оскільки активізація цих процесів, і сьогодні ж насправді могло бути прийняте рішення про взяття під варту Петра Порошенка з можливістю там внесення 10 мільйонів гривень застави. То, власне, «Слуга народу» і прокурори, і пані Генеральний прокурор Венедиктова, і суддя Вовк
вони фактично мобілізують зараз електорат Європейської солідарності. У нас остается 20 секунд до конца эфира. Мы сегодня в редакции просто обсуждали эту тему, и коллеги высказали мнение, что этот процесс может спровоцировать очередной Майдан. Вот ваше мнение, да, нет? Думаю, Майдану не буде, але те, що максимізуються зараз рейтинги і вподобання прихильників Порошенка напередодні місцевих, це так. І в жодному разі цей процес не закінчиться посадкою президента, оскільки це гра на публіку. Спасибо вам большое. Максим Джигун, политолог, был гостем нашей студии. Не переключайтесь, сейчас в эфире «Заман», а мы продолжим через 10 минут.